Із дня визволення нашої держави минуло 70 років. За різними даними, людські втрати України у Другій світовій коливаються від 8 до 10 мільйонів. Рахувати зруйновані долі годі братися. Я пройшов війну від Воронежа до Чехословакії пішком, в піхоті. 167-й Сумсько-Київської стрілкової дивізії, яка освобождала город Суми, Київ і всю Україну. Мій тато, діди, прадіди воювали в цій війні. І тато повернувся інвалідом першої групи Великої Вітчизняної війни. Але він показував приклад служіння батьківщини, приклад віри у щасливе майбутнє. На меморіалі слави сьогодні багатолюдно. Меншість, звичайно, ветеранів, але найщиріші слова та побажання спрямовані саме до них. Давайте згадувати кожен день, давайте дякувати ще живим ветеранам, знімати перед ними капелюха, вклонятися і просити у них поради, як нам захистити Україну зараз в таких страшних умовах, як нам виховати дітей справжніми українцями, патріотами, які будуть гідними цієї землі і будуть боронити її від окупантів. 70 років тому ви показали всьому світу, як потрібно боронити свою рідну землю. І всі ці роки ви показуєте своїм життям, своїм особистим прикладом, як треба жити, служити, боронити, захищати свій народ. Їх життя війна поділила на до і після. В руках квіти, на очах сльози, а серця б'ються в унісон, в єдиному бажанні. Я був вивезен за границю був, в Германію вивезено. Потім англічани освободили нас, значить, вернулися обратно в Совєтський Союз і сюди, в Суми. Це було страшне було время для людей. А зараз що хочеться? Хочеться, щоб був мир зараз, і щоб настроїлась дружба. Вони й гадки не мали, що за їх життя прийде час, коли мир та свобода країни знову потраплять під приціл. І ця війна, і та війна, та особливо зараз, це війна братоубійственна. Це вже зовсім сверх всього. Так не повинно бути. Взагалі ми проти будь-якої війни. Прошедші люди, огонь, як говориться, і воду. Про жертовність пращурів сьогодні говорять всі без винятку, адже останні події в країні змінили українців. Дуже шкода, що діти, внуки тих, які воювали разом, були братями по зброї, звільняли разом і Росію, і Україну, і інші країни колишнього Радянського Союзу, зараз волею уряду Росії знову стоять, але не разом, а один напроти одного зі зброєю. Хвилина мовчання, покладання квітів, сумчан, як і всю націю згуртували часи знекровлення, говорять, мають святий обов'язок боронити кожен клаптик батьківщини від окупантів. Держава дісталася надто дорогою ціною, ціною життів. Ми сьогодні сюди прийшли зі школою, з моїм класом, тому що це дійсно для нас дуже свідомий день. Ми дуже бережемо честь. Це праздник дійсно зі сльозами на очах, оскільки сьогодні ми, к сожалению, много років спустя продовжуємо. От нас уходять лучшие люди, лучшие представители нашої України, к сожалению, гибнуть на війні. І хотілося б цей сонячний день пожелати всім гражданам, пожелати всім людям, щоб не було війни. Дуже печально. Ну, ми раді, що ми живі, здорові і щасливі. Ми надіємося на це. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ.